А ми, друзі, саме зараз вітаємо несамовитою радістю ще одного нашого учасника. Ви його точно знаєте, але ми зобов'язані з ним познайомитися трохи ближче. Сергій Курченко з'являється у нашій студії. Сергію разом із своєю групою підтримки. Вітання, Сергію. Скажи, будь ласка, ну для тебе, звичайно, що не диво виходити на сцену. Чи хвилюєшся ти сьогодні перед нашим таким цікавим і новим нестандартним вокальним проєктом? Я, наоборот, счастливый, что у нас такое, такое творчество, что мы начинаем, что я начинаю, что у нас, что мы крутые на самом деле. Як ти думаєш, як тобі вдасться сьогодні виступити? Чи твоє хвилювання, яке в тебе все-таки присутнє, ми це бачимо, чи воно не буде заважати тобі? Ні в коєму случаю. Ну, добро. Тоді разом із твоєю групою підтримки ми бажаємо тобі обов'язково успіху і запрошуємо до нашої сцени Сергій Курченко. Ну, сьогодні Сергія прийшла підтримати його муза, це дружина Юля Курченко. І, Юлінька, розкажіть, будь ласка, як часто доводиться вам підтримувати Сергія? І все-таки, наскільки ви звикли до того, що він завжди, постійно перебуває на сцені? Звикла, тому що коли ми одружилися, він вже був зіркою для мене і дуже відомий, це екс-соліст групи «Шоубау». І я розуміла, що це буде нелегко, тому що з музикантами жити, ну, як досить складно. Досить складно, так, особливо в нашій країні. Дуже багато складностей на початку нашого одруження було. Починали з того, що він повернувся з Москви. Роботи не було, але ми, ну, завжди розуміли, що музика – це все для Сергія і особисто для мене. Він, до речі, хвилюється перед виступами? От ми розуміємо, що все-таки артист має. Я, мабуть, хвилююсь завжди більше. Він, коли виступає, я ніколи не помічаю якогось хвилювання. Він просто, ну, я думаю, що це талант, який народився для сцени. Це та людина, котра повинна бути там. Так, ну ми сьогодні разом із вами будемо за нього болювати, тому що обов'язково наші глядачі мають за нього потім ще й голосувати, і ви також, звичайно, що віддасте за нього свій голос. Ну а зараз увага на екран. Часто танцюєте з ним, от коли він репетирує? Він практично не репетирує. Він буває просто от десь виходить на балкон і щось там мучить, записує на диктофон. Тому зараз ми витанцюємося по повній. Так, да, відбувається, якщо знімається кліп, тоді треба щось таке там робити, да, в кліпі, щоб це було не скучно дивитися. Вот, а так танцуем очень, очень редко, если честно, некогда. I'm
первая песня «Summer on Mars» — это новый проект под названием «Sergio Dnipro». Такой дип-хаус, очень такой легкий, очень приятная музыка, которую можно слушать в машине, можно на море ездить и наслаждаться. Тоже песня о отношениях девушки с парнем, которые расстались, но у них был как бы незабываемый отдых на море. Вот, и они вспоминают это лето, и это было лето как на Марсе, то есть вот настолько космически это было. Вот. И вторая песня «Солнце и луна» — это более проект группы «Рай», тоже Сережа был фронтменом в этой группе. И тоже песня интересная в ремиксе, то есть ремикс сделал Тарас Базеев, наш днепропетровский диджей. Вот. Очень интересные, да, у него есть работы, и он работает и на Европу, как бы делает проекты. Вот. Ну и вот «Солнце и луна», в принципе, тоже про отношения девушки и парня, только уже немножко с другим смыслом. Темная ночь манит опять, она соблазняет и хочет украсть безумный полет, застывший лед в твои глаза. Твой господин — это тьма. Может, ты еще не знаешь сама, кто манипулирует тобой, тобой, тобой. В ярких лучах будешь танцевать. Послушай меня, ты должна это знать. Кому отдаешь ты себя, себя, ухожу, а в ответ проникай, проникай, кричу тебе, я рядом с тобой. Открой мне дверь, не мою спать, голос твой, не молчи, не молчи, не молчи, не молчи. Ты под прицелом тысячи глаз, желание их почувствовать страсть. Убегай скорее, на свет, поверь, что ты сможешь все изменить. Есть тот, кто тебе поможет жить. Отдайся любви, себя спаси, спаси. Ты уходишь в ночь, а я в рассвет. Мы с тобою вновь разрываем свет. Трудно мне с тобой. Ухожу, а в ответ проникаю в ночь, кричу тебе, я рядом с тобой. Открой мне дверь, боюсь потерять голос твой, не молчи, не молчи, не молчи, не молчи. We'll be right back.
Це браво. Це суттєве, суцільне браво. І ми зустрічаємо після яскравого виступу Сергія Курченка. Сергію, Сережа, це було просто несамовито. Я вас, по-перше, вітаю з таким дуже вдалим виступом. Насправді, ми встигли з вашою дружиною і поспівати, і потанцювати. І вона пожалілася, що ви не дуже багато часу приділяєте їй в плані танців. Чому так? Чому не танцюєте з дружиною? Обіцяю справитися. Друзі, Сергій Курченко пообіцяв виправити цю ситуацію обов'язково, ну а ми з вами що зобов'язані зробити? Ми з вами зобов'язані, якщо вам сподобався цей виступ, якщо ви підспівували і підтанцьовували так само, як це робили ми тут у нашій студії, то обов'язково голосуйте Сергій Курченко на нашому офіційному сайті D1 і у наших соцмережах на сторінці в Фейсбуці. Дякуємо Сергію ще раз дуже, це було феєрично. Ми з вами прощаємося, але сподіваємося, що ненадовго ми з вами ще маємо обов'язок. Скоро побачитись. Дякуємо. Дякую.